Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Ворон усе! Волісся вперед! Волісся вперед! Волісся вперед! Волісся вперед! Москалів на ночі! Задзвони мені брязкотом кайданів! Задзвони мені брязкотом кайданів! Скрипом шибениць спонурі ранки! Скрипом шибениць спонурі ранки! Принеси мені сойки катованих у льохах! Принеси мені сойки катованих у льохах! В тюрмах і на засланні! В тюрмах і на засланні! Щоб віра моя була граніт! Щоб віра моя була граніт! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! В той час, коли... москалі шукають свої п'яні пики у вчорашньому олів'є, українці вшановують пам'ятник провідника української нації Степана Бандери! Слава нації! Смерть ворогам! Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось! Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.